з духами спочилих праведників, душа раби Твої спаси упокой, і прийми їх до блаженного життя. Біля Тебе, чоловіка любче, Отце на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа. І в наших серцях завжди повинно бути місце для пам'яті про тих українців, яких немає поряд з нами, але які могли би бути. Дякую, товариство. Слава Україні! Героям слава!